чоловіка, який буцімто закликав до вбивства російських окупантів. Писав про це, як стверджують в ФСБ, у соціальних мережах і обговорював в особистому спілкуванні. А дізнались про це від кишенькового стукача Олександра Таліпова. Тепер 50-річного керчанина, чиє ім'я поки не установлене, звинувачують в екстремізмі та погрожують 5 роками в'язниці. Ми закликаємо усіх, хто нині перебуває в окупованому Криму, утриматись від коментарів на тему війни у мережі. Ба більше, у підзвітних ФСБ, ВКонтакті та Однокласниках. Довести росіянам злочинність їхньої війни неможливо. А головне – уберегтися до Дня визволення. Російське Міноборони віджало ще 4,5 гектари севастопольської землі. Йдеться про ділянку, віддану в оренду на півночі міста в районі Язикової Балки. Російські генерали вирішили, що якщо ця територія межувала з полігоном за часів Радянського Союзу, то тепер можуть нею розпоряджатися. Тому вороже Міноборони позивалося проти окупаційної влади Севастополя. Досі ці землі вважалися туристичними, як і ще 2 ділянки поруч. До слова, на них також поклали оком. Вже 32 кримські вулиці назвали іменами знищених на війні проти України російських окупантів у Сімферополі і Сімферопольському районі, а також у Євпаторії. Ще 12 нарекли іменами загарбників цього четверга. Серед таких, наприклад, майор В'ячеслав Каренко з села Уютне. За зрадництво навіть дістав відзнаку від окупантів і кулю від Збройних сил. Цікавіша історія Івана Швиди та Володимира Цегонія. Обидва горіли на великому десантному кораблі «Новочеркаськ» у березні минулого року під час українського удару по порту окупованого Бердянська. Хоча сам Новочеркаськ уникнув потоплення. До слова, Цегоній, точніше його могила, потрапила в епіцентр скандалу. Надгробок окупанта в Євпаторії спалили невідомі цієї зими. Хоча окупаційна поліція вирішила, що вогонь сам по собі перекинувся з лампадки. Окупанти запевняють, що відновили рух Чонгарським мостом. За їх словами, КПП «Джанкой» знову працює. Але радник окупаційного ватажка Криму Олег Крючков закликав не поширювати інформацію про становище мосту від блогерів. Нагадаю, 5 серпня українські збройні сили потужно вдарили по Чонгарському та Генічеському мостах. Через значні пошкодження російські маріонетки навіть посперечалися про терміни ремонту. Керченський міст працює, але не повноцінно. Деякими смугами пускають лише легковики, і те в обмеженому режимі. Схожа ситуація й на залізничній гілці, де потяги пропускають за спецрежимом, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона додала, що окупанти, так би мовити, провітрюють Керченський міст, то дозволяючи рух, то перекриваючи його. Таким чином, максимально потужна мостова артерія не забезпечує повноцінної логістики, і так як і інші хворі мости, Чонгарський і Генічеський, вони не можуть забезпечувати повноцінно потреби ворога в логістиці і постачанні. Ворожі кораблі знайшли собі нове місце для ракетних пусків в районі огляду суден на вході до Керченської протоки. Себто знову ховаються за цивільними, зауважує Гуменюк. За її словами, саме у північно-східній частині Чорного моря, приблизно за 1,5 десятки кілометрів від Керченського мосту, чергує фрегат «Адмірал Макаров», споряджений ракетами, та підводні човни. У Києві вшанували пам'ять полеглого воїна, який заснував мегамарш у вишиванках. Близько сотні людей в національних шатах і військових одностроях згадали Андрія Бабінського біля пам'ятника Ярославу Мудрому. А потім спільною ходою рушили до стіни пам'яті захисників України, де закріпили його світлину. У мирному житті Андрій Бабінський був науковцем Інституту біохімії Національної академії
Академії наук і досліджував протипухлинну дію вітаміну Е. Саме він у 2008 році заснував мегамарш у вишиванках, який став багатотисячним міжнародним заходом з унікальною культурною програмою. З перших днів повномасштабної російської навали він став до лав Сил оборони, отримав фах бойового медика, воював на Харківщині і під Бахмутом, а в останні дні життя визволяв Запорізьку область від окупантів. Андрій Бабінський загинув поблизу Червоної Криниці від розриву російського касетного снаряду. Йому було 32 роки.